Я зі Славянська. З Криму, Сімферополя. З Донецька. Я з Луганська. Уляна з родиною приїхала ще влітку. Каже, за цей час у новому місті вже знайшла нових друзів. Хмельницькій дівчинці до вподоби. Я в школі учусь, во второму класі. І нравиться тобі в школі? Да, очень сильно. Для Ульяни та інших дітей-переселенців зі Сходу та Криму працівники Товариства Червоного Хреста організували свято. Вони приїхали до нас в розв'язі таких подій, які там сталися. Вони залишилися без дому, без святкового настрою, без подарунків. І ми вирішили привітати їх з Миколайчиком, з різдвяними святами. Ну, такий благодійний маленький захід. До благодійної акції долучилися волонтери та просто небайдужі хмельничани. Нам допомагала бібліотека Островського. Нам допомагав клуб любителів в'язання при бібліотеці Островського. Просто прості люди, до яких ми звернулися з проханням, щоб нам якось зробити гарне свято. Вони нам просто приносять і кажуть, не кажіть наших імен, ми не хочемо ніде фігурувати. Попри гостинність та турботу хмельничан, дітлахи все ж таки мріють про день, коли повернуться додому. В гостях добре, а дома краще. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.